Wie funktionieren Як функціонують сучасні війни? Перше, дестабілізація. Агресор розпалює вогнище заворушень у країні його цільового об'єкта. Він дестабілізує країну свого цільового об'єкта аж до громадянських війн. Друге, як він це робить? Спочатку він встановлює контакт з усіма невдоволеними і готовими до застосування сили угруповуваннями, бунтівниками, найманими терористами в країні його цільового об'єкта. Для нього не грає ніякої ролі, ким є ці готові до насильства заколотники. Будь то футбольні або релігійні фанати, ліві, праві чи якісь інші екстремісти, вони лише повинні бути лояльними, холоднокровними і готовими до насильства. Агресор малює перед очима кожної з цих груп краще майбутнє з правом участі в прийнятті рішень і багатьма перевагами. Так кожен мотивований і будь-якою ціною бореться за досягнення своїх власних цілей. Кожен терористичний блок, сформований таким шляхом, на якийсь час приймає також і абсолютно різного роду угрупування. Кожна група бачить в загальній ударній силі тільки лише переваги. Гасло «Синергія понад усе» – спільно бити, роздільно марширувати. Таким чином агресор навчає з'єднані різновидні терористичні групи, а якщо одна екстремістська група заколотників зовсім не бажає змішуватись з інакомислячими, то для агресора це також не грає ніякої ролі. Він використовує її для окремої, особливо обраної мети, наприклад, як у випадках з терористами-смертниками. Третє. Спорядження і фінансування. З найманців своєї власної або також чужої країни, з раніше зібраних заколотницьких формувань він готує терористичні групи. Це він робить по можливості за межами країни своєї мети. Для цього він створює секретні тренувальні табори, розташовані якомога ближче до місця своєї цілі. Якщо ж це не виходить, він доставляє їх туди, звідусіль на літаках. Він забезпечує заколотників зброєю і боєприпасами в необмеженій кількості. Він платить їм за бойові дії. Четверте. Напад. Тепер іноземний агресор цілеспрямовано реалізовує свій бойовий план на практиці. Залежно від стратегії, він цілеспрямовано атакує простих громадян та установи. Його метою є максимальна увага народів і крик про допомогу іззовні. У центрі повідомлень преси стоїть, звичайно ж, не агресор, який організував все це, або поганий уряд, приречений на падіння країни, або, у міру потреби, заколотники, тобто терористичні групи. П'яте. Цілі істинного агресора завжди ті ж самі. По можливості, сильне ослаблення цільового об'єкта зсередини, цілеспрямоване звинувачення цільового об'єкта. По можливості, повна плутанина і безсилля народів. Все більше розуміння необхідності військової допомоги іззовні. Повалення і усунення уряду цільового об'єкту. Призначення нового уряду з кіл оголошених добропорядними заколотників. Відведення військ, щоб залишити країну саму на себе, так що вона потрапляє в цілковитий хаос. Повторне радикальне втручання для усунення всіх раніше використаних героїв, які будуть тепер відомі тільки як терористи. Поглинання країни або її ресурсів. Відшкодування збитків по своєму особистому розсуду. Шосте. Прославляння себе як рятівника. Сьоме. Ця ж сама вправа, тільки у великому масштабі. Те, що агресор зробив спільно з різношерстними групами бунтівників в окремих країнах, те ж саме він робить тепер з великим розмахом. Цілі країни є зараз його обраними військами заколотників. З їх допомогою він оточує свого найбільшого ворога, якого по одиниці він ніколи б не здолав. Заздалегідь він здійснює провокації, які цілеспрямовано приписує своєму великому противнику. Свої обрані заколотницькі країни він доводить до того, щоб вони вийшли проти його великого противника зі своєю власною зброєю та армією. І коли всі країни витратять свої останні патрони, втратять своїх кращих людей і лежатимуть в розрусі, втручається безпосередній ворог людей, істинний агресор і зачинчик війни, щоб тепер перемогти всіх разом. Хто ці великі переможені? Всі, хто піддалися обману і ким скористався цей підлий агресор і зачинчик війни.